Привіт всім! Зараз будемо робити такий експеримент. Хочу почистити бляху, яку ми вчора знайшли, і дві патрони, які мені здалися цікавими. Ну, ця патрона вона просто жива, ну, типу жива, вона ціла, але на ділі на ній нічого не видно, я її водою сполоснув. В принципі, їй хана. Ну, а ця патрона, в принципі, така в непоганому стані була. Були тут якісь позначки, 1909 року вона є. Наскільки мені сказали, що це йде мадярська якась чи австро-угорська, не знаю. А це вроді як російська. Бляха у нас теж російська, царська, Першої світової. Будемо чистити ми їх таким цікавим способом. Є в мене кислота H2SO4 і її електролітом. Тобто її доливають до акумуляторів старих. Коштує воно копійки, щось 25 гривень банка, по-моєму, літр. Я от взяв собі і буду пробувати щось зараз чистити. В принципі, монети я ними чистив. Показав би ще, як чистяться монети, але всі вже відчистив. Нових я нічого не знаходив поки що. Якщо воно в непоганому стані, воно відчищає непогано. Також для цього нам треба звичайна сода. Ну і якісь дві ємкості. Сюди ми будемо наливати кислоту. Десь на листок я насиплю соди і потім це в воді все будемо мити. Суть яка, ми опускаємо там, не знаю, патрону чи пряжку, наприклад, в кислоту на хвилину часу. Потім ми кидаємо це все в соду, щоб пройшла реакція. І потім це все кидається в воду, якби вже чиститься руками. Треба бути обережними, бо як-не-як робота з кислотою можна попікати руки. Так що це треба все акуратно робити буде паличками. Ну, я поки що зараз це все замішую, підготую і буду вже кидати, тоді включуся. Повів соди, налив кислоти і от будемо зараз закидувати патрону. Тут бачите, поставлено, що їй якби, ну так собі воно все поводить, виглядає. І ми тільки її кидаємо в кислоту, і вже в нас іде реакція, починає шипіти все. І її треба чуть-чуть відмокнути. Так само беремо другу патрону і теж її туди. І от в нас зразу видно, як починає вже бруд від'їдатися. Довго їм тут не треба стояти. Можна навіть трошки більше було залити їх. Можна отак, вони повністю там пробулькалися. Перше чищу самі патрони, а потім вже буду чистити бляху. Ставимо вони собі там це. Так, йду зараз, знайду якісь плоскогубці, аби це все витягнути, а то руки допхати взагалі не можна. Пройшло у нас десь 2 хвилини, реакція в принципі ще проходить. Стільки грязюки зразу починає виділятися. Оп! І в нас сода нейтралізує кислоту. Повністю треба це все отак зарити. Кислоту в соду ми не даємо. Так. Ну, в принципі, мені здається, що починає щось трошки відчищатися. Ну, за 3-4 рази відчищається прям супер. Тепер можна це все кинути у воду. І навіть якщо я вже починаю легенько протирати, видно вже близько. Ну, я зараз це все пошурую і покажу, як воно відійде. І що, по результатах. Перша куля у нас стала в ось такому стані. Вже виден блиск, тобто можна її далі чистити, але якби не бачу в цьому сенсу. І друга куля теж. Чистив би її далі, але показала, що вона тріснута. Це є у нас 16-го року з міткою, фокусуйся, з міткою К. Це від японського
автомата патрон. Єдиний мінус цієї чистки, то що руки потім після неї чорні. Ну, якби відмиваються вони нормально. Добре. З патронами ясно. Чистити їх далі не бачу сенсу, ніякої цінності вони собі не несуть. І тепер давайте попробуємо почистити бляху. От в такому вона стані. З диркою від осколка. Можливо, воно комусь спасло життя, можливо, ні. От така вона є. Я її ще раз почистив водою. Ну, якби більше воно не відчищається. Ну, давайте подивимося, як хімія зможе це очистити. І зразу моментна реакція пішла. Довго тримати не потрібно. Пару хвилин. Кажу пару хвилин. До хвилини часу можна витягувати. Тут, в принципі, можна з цим експериментувати, бо кажуть, що 5 секунд, 10 секунд. Ну, за 5 секунд воно взагалі ж нічого не відчищує. Нехай воно от собі зараз побулькає трошки. Потім в соду. І 3-4 рази можна цю процедуру повторити. Чищу, покажу в кінці кінцевий результат. От видно, як відмокає бляха. Видно, вже блиститься. Я її вже поставив на 3-є занурення. Ну, в непоганому стані. Звісно, якби не дирка. Ну що, витягуємо вже останній раз бляху. Можна бачити, що в стані вона вже досить в такому гарному. Воно шипить. І можна ідеально відреставрувати до блеску прямо ж. Рукою незручно то все засипати. Давайте тако. Якщо це відео набере 100 лайків, то я її відреставрую повністю. Дирку зашию. Ось така вона після того, як побувала в соді. Що, чищу останній раз і показую результат. Так, ну що ж можна сказати по результатах нашої чистки. Перший патрон відчистився ось так. Ну, стан такий собі, ну, непоганий. Другий патрон в нас ось такий. Його можна ще було чистити, але, кажу, розломиться ще. Не хотів вже з ним бавитися. 16-го року. Ну і, в принципі, головна штука. Наша бляха. От в такому стані. Вона є. Можна добитися прям ідеального стану. Якщо хочете, 100 лайків під відео і реставрую її тоді повністю. І знімаю це все. Наразі все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Всього всім найкращого.